Раз. Ну, сегодня доброе утро. Начинаем действительно с доброго. Вижу, что у вас тут происходит, как всегда, наведаюсь периодически сюда. Что тут, давайте вы нам расскажете более внятно. Ну, зараз мы находимся у дворі будинків Стрітинська 7, Стрітинська 5. Так? Як і обіцяли в вересні місяці нам розпочати ремонтні роботи у дворі, так? Нова дорога, нові тротуари, ремонт цоколю. Так, ще раз, хто вам обіцяв конкретно? Обіцяв перший заступник міського голови Михайло Шевченко і заступник міського голови Олексій Чепуков. Слово держать. Слово тримають, так. Давайте ми зараз покажемо всім, щоб розуміли, так, що здесь. Ну, от я хочу підкреслити, разом вже стоїмо на цьому місці. Значить, оце ось котельня, яка обслуговує ці два житлові будинки. На цьому місці зробили площадку для автомобілів, трохи розширили. Значить, тут ніколи не було асфальту. От, тобто, відродясь цих домів, тут ніколи не було асфальту? Ніколи. Тут була ґрунтова дорога, тут ось зробили, щоб мешканці цих будинків могли ставити свої автомобілі. Я смотрю, там роблять возле дома то, що цоколь, все. Ви переживали, але я бачу, да, там конкретно підійшли до цього. Так, зараз відбувається підготовка до того, щоб робити капітальний ремонт цоколю. Ведеться, робиться зараз, готується майданчик для фундаменту, потім буде армування і буде бетонування капітальне цього цоколю. Все це буде відбуватися прямо на днях. Бо там я бачу теж техніки багато. Так, так. Ну, йдемо туди. Бордюри. Бордюри, ага, я бачу, міняються. Здесь смотрю, во дворе тоже. Тарас, я обратил внимание, на подъездах есть объявления, вами сделанные, похоже. А скажите, они на русском языке. Почему так? Я звернувся до мешканців будинків російською мовою тільки тому, що зараз на... Ну, за моєю інформацією, я це знаю, в цих будинках знімаються квартири студентами, арабами, студентами медичної академії. І є, проживають сім'ї з Донбасу. А. Саме з того, через те, щоб їм зручніше було зрозуміти, з чим я звертаюся, можна буде показати це оголошення. А оголошення було з тим, щоб коли сюди заїхала велика техніка, почалися роботи, транспорт заважав, транспорт мешканців цих будинків заважав їх пересуванню і те, що пробилися вільно роботи. Какова реакція була жильців на це все? Ну, на диво, я скажу так, що на диво ввечері ми, я повісили це оголошення, то на ранок двір повністю був порожнім. А обично тут машин багато? Дуже багато. На ніч залишається багато. Ну, я покажу об'явлення. Ну, от, Тарас опікується отак. Ну, от, бачимо, тут теж. Ми робили з місяць тому назад репортаж. Тут було жутко. Ну, приводиться все в порядок, асфальтується. Капітальний ремонт робиться дороги, і крім дороги теж буде робитися капітальний ремонт тротуару. Від Стрітинської 1 до паркомуни, до Стрітинської 15. Отлично. По обидві сторони. Молодці. Тротуару. Ну от, історичний центр так і потихонечку приводиться.